24 січня 2015 року – трагічна і кривава дата в історії міста Маріуполь Донецької області. Того дня ворожі снаряди забрали життя 30 людей, серед них жінки і діти. Поранених було понад сотню. Руйнувань зазнали 212 будівель, включаючи школи, дитячі садки, магазини та житлові будинки. Одним із перших, хто прийшов на допомогу постраждалим, були рятувальники головного управління ДСНС України у Донецькій області. У зоні ураження вогнеборці гасили пожежі, піротехніки проводили обстеження мікрорайону на наявність вибухонебезпечних предметів. У ті дні на вулиці стояли сильні морози, тому чи не найбільшою цінністю для жителів Східного була звичайна поліетиленова плівка. Бійці ДСНС облаштували пункти обігріву та допомоги населенню. Всі бажаючі могли отримати найнеобхідніше у той час – теплі речі, ковдри, гарячий чай, їжу тощо. Трагедія, що сталася, забути неможливо. Наразі у центрі мікрорайону Східний відкрито меморіал пам'яті про жертв теракту. Сьогодні, на четверту річницю підступного обстрілу, разом із Маріуполем у жалобі рятувальники Донеччини та всієї України.